Novim tehnikama je prijavljena televizijna panela, ali ničo. Otoč, certifikatom pro rekord najbільша кількість людей, які створили замкнений ланцюг, нагороджується автор ідеї, і не тільки автор ідеї, але і безпосередній її виконавець, який пройшов весь цей шлях від початку до цієї урочистої миті. Вітаємо пана Юрія Рубіша! Вітаємо! Третій сертифікат вручається пану Олександру Ляхіну. Торгова марка «Закарпатський пряник». Прошу, пане Олександре. Дякую. Друзі, я вам хочу сказати, що всі ці люди, вони дуже скромні насправді, але ви бачите, скільки вони роблять заради цього маленького героя. Вони, як ніхто, як інші волонтери, як... вони просто зробили неймовірний об'єм роботи, тому що я настільки не вклався, але спостерігав за цим усім. Їхня скромність – це буквально та мінімальна частина, яку вони навіть сьогодні не хотіли проявляти, але вони обігли не знаю скільки разів ці мостинці набережно, а Ляхін, який робить найсмачніші в Україні пряники, взагалі не хотів виходити на отримання нагороди. Тому я хочу, щоб ви їх знали в лице і знали в лице цього маленького хлопчика, який, я впевнений, якби він міг сказати, він би усім нам сказав величезне спасибі. Давайте поаплодуємо всім цим людям. І звісно, ми не закінчуємо цей захід, а плавно переходимо в Ужгородську регату 2021. Друзі, я хотів трошки хочу сказати. Яка б не була геніальна ідея, яка б не була бомбезна ідея, яка б не була крейзі ідея, якою вона нам здавалася на теперішній час, без реалізації вона нічого не варить. Я вже дякував своїй команді, я хочу подякувати кожному ужгородцю, кожному, хто приїхав, багато не ужгородців було сьогодні учасниками рекорду. Окрема подяка вам. Окрема подяка Олександру Ляхіну і його колективу, який скромно стоїть, сховався, але він левову будові роботи зробив. Він перший, хто після розмови з ним, хто підтримав і повірив в цю ідею. І ця ідея насправді була на межі з авантюрою. Можна зібрати і просто вірити, що збереться така кількість добрих сердець, які об'єднають Ужгород і об'єднають два берега Ужгорода. Але нам це вдалося, тому дякую і низький кожному, хто працює. Спасибі. Друзі, і звісно, не забуваємо, що ми усі робимо фотографії, знімаємо відосики, сторізи і розповсюджуємо інформацію про цього маленького героя-рекордсмена. Насправді мені дуже приємно, як я думаю, і вам усім, що такий маленький мужній хлопчик у свій такий самий маленький вік вже став рекордсменом. І колись, Павле, коли тобі буде багато рочків, сонечко, ти побачиш ці нагороди, згадаєш, як це було. Може, не згадаєш, але точно будеш пишатися собою і нами. Ми всі за тебе і будемо тобі допомагати. Тримайся! Дякуємо всім, хто долучився!